100% іноземних інвестицій Біла Україна пропонували на роботі стягнення середнього зриву позачасного жодного голову, шкодування моральної і матеріальної шкоди. Засідання у нас є позивач з представниками, є представник органу опіки піклування і законно представник позивач. Відсутні у нас представник відповідача, так розумію, так? Не було ніяких повідомлень про неможливість явки судового засідання, проте ми належним чином минулий раз не був повідомлений про слухання справи. З невідомих суду причин не з'явився, у зв'язку з чим ставлено обрання питання про можливість слухання справи без їх участі. Ваша думка? Моя думка, це не перешкоджає для проведення слухання справи без представника відповідача. Тому я наполягаю на слуханні справи без відповідача. Ваша честь, дивіться, що ви вже витягли книжку, я думаю, що рішення вже є. Але я хочу сказати, я приїжджаю із Кривого Рога. Значить, юридична особа Біла може наняти 142 або 143 представника. Це не перешкоджає їм приймати участь. Може навіть сам австрієць приїхати. Затягування справи не йде нам на користь. Тому я вважаю за необхідне продовжити розгляд справи. В них є всі можливості, вони ознайомилися з позовом, всіма доповненими до позову. Тому перешкод для суду, для винесення справедливого рішення, я не сумніваюся, що винесем. Немає ніяких підстав. Я наполягаю на продовженні. Я приїхав з Кривого Рогу. Я відірвався від часу. Вважаю, що є можливим продовжити розгляд справи без представника Біл. Якщо немає відповідача, то який може бути розгляд справи? Я вважаю, що треба дочекатися. Так, у зв'язку з тим, що це неявка перва, розглядає суд, по суті, має можливість у випадку повторної неявки судового засідання. Пропоную відкласти судове засідання. Заперечую. Протестую. 8 вересня, часом давайте визначимося, оскільки... Давайте визначимося. Ви ж думаєте, що мені так приїхати легко на 2 вересня? Я прошу за мною не спорити, я хочу визначитися часом. Я ваша честь теж прошу на мене тиск не робити. Вчиняючись. Ми вже сьогодні, одна суддя заявила. Так, не радимось. Не надо, значить. Ваша честь, 2 вересня в нас засідання в Кривому Розі. Дуже приємно. 8 я призначила, якщо ви не слухали, то почули. 8 вересня, 9 година. Заявляйте самому Львів краще.